події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні в випуску. Як це було? Генпрокуратура оприлюднила повну реконструкцію атаки в Карчинській протоці, що показали. День гуманності. Верховна Рада згадала про людей з інвалідністю, які закони пропонують змінити. Дотиснули. Макрон пішов на поступки жовтим жилетам. Чи припиняться протести у Франції? Грам'язами. Сполучені Штати направляють авіаносну групу в Перську затоку. Кого лякати збираються? На передовій знову гаряче. Сьогодні там загинув український військовий, ще двох поранено. Бойовики вже 11 разів відкривали вогонь по наших позиціях, застосовували великі калібри. Після оголошення воєнного стану противник дедалі частіше влаштовує хаотичну стрілянину. У цьому переконався і наш Руслан Смищук. Він побував на Авдіївській промці. Авдіївська промзона. Зараз тут епіцентр бойових дій. Бувають простріли. В основному та кожен час-два ведуться простріли, тому що ми тут. Тут варто бути постійно на поготові. Черговий обстріл може початися будь-якої миті. Пригинайтесь. Тут просто з моста нас видно. Ворог не змусив довго чекати. Пропрацювали ми десь 15-20 хвилин, але після того, як почали переміщатися між позиціями, почались ворожі обстріли. От. Це працює, скоріш за все, протитанкова рушниця стара, але досить грозна зброя. Це автомат, нічого страшного, нормально все. Після кількох десятків ворожих пострілів з протитанкової рушниці починають розриватися реактивні гранати. Кошмарять, в основному бойниці. Бойниці прострілюють, ну і на авось вдруг кого зацепять. Тут вже треба відповідати, тому що слишком обнагліли. Чересчур. Просто коли сидиш, мовчиш, вони ще... Це хуже і хуже і хуже. Нас просять терміново сховатися в укриття. Ну от зараз інтенсивність вогню підвищилася, нас завели в приміщення, тому що знаходитися на вулиці вже стало небезпечно. От, і такий зав'язався бій. Да. Да, б'є. В день це часто? В день, ну до цього якось не так було. Це ось, де. Пару днів взагалі не було такого. О, проснувся. Зігрівся, тепло не став. Я не знаю, отогрівся чи що то, чи патрон знайшов. Бійці кажуть, краще так, ніж повна тиша. Вона до межі напружує нерви. Тиша найбільше напружує, тому що ну, не знаю, що вони там задумали і що вони взагалі хочуть робити. Дочекавшись припинення ворожого вогню, вояки виводять нас із небезпечної зони. Оборона Авдіївської промзони триває. Руслан Сміщук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Здоров'ю поранених українських моряків у СІЗО нічого не загрожує, так стверджує російський омбудсмен. За її словами, українці начебто отримують всю необхідну допомогу та медикаменти. Втім, українській стороні жодного разу не дозволили провідати бранців. Нагадаю, троє військових моряків зазнали поранень під час нападу російських прикордонників. Постраждалих утримують у СІЗО «Матроска тишина», ще 21-го полоненого Уліфортова. Ані дзвінка, ані звісточки. Рідні полонених моряків кажуть, що втомилися чекати, коли зможуть зв'язатися з близькими. Сьогодні в центрі Кропивницького вони разом з місцевими жителями підняли прапор Військово-морських сил України, аби підтримати полонених, адже двоє з Кіровоградщини. Це командир катера «Бердянськ» Роман Мокряк та член екіпажу цього судна Андрій Артеменко. Міська площа в Кропивницькому. Під звуки гімну піднімають прапор військово-морських сил. Мама Романа Мокряка та донька загиблого під Маріуполем капітана Юрія Олефіренка. У січні 2015-го під час обстрілу біля Маріуполя він закрив собою трьох побратимів, а сам дістав смертельні осколкові поранення. Пізніше на його честь назвали десантний корабель. Від моменту полону, а це трохи більше, ніж тиждень, рідні Романа Мокряка і досі не мають жодного зв'язку з ним.
Я зв'язка не маю з дитиною. Дуже вдячна всім за підтримку, вдячна всім, що ви молитеся разом з нами. Все, що можливо, з боку держави, з боку Міністерства оборони нам надають допомогу, місцева влада надає допомогу. Я дуже всім вдячна за те, що ви нас підтримуєте. Більш нічого говорити не можу, вибачте. Родину Романа Мокряка підтримують його друзі. Ольга, донька загиблого капітана Юрія Олефіренка, також поруч із мамою Романа. Он очень умный парень. Я не знаю, я когда с ним общалась, то я надеюсь, он такой, как вам сказать, сдержанный. И мне кажется, у него все получится. Будем ждать их здесь, потому что, ну, тяжело очень говорить. Мы ходим здесь под мирным небом, и мы совершенно не видим, что происходит там. Мама Романа Наталя – знана місцева волонтерка. Вона постійно допомагає українським військовим, а тепер уже допомагають їй словами підтримки, вдячності та дружніми обіймами. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Україна не піде на будь-які умови Росії в питанні визволення наших моряків. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі з родичами полонених. Президент зазначив, сьогодні він мав розмову з представниками 18 країн, які підтримують українську сторону і готові посилити санкції проти агресора. Також Петро Порошенко впевнений, додому треба повернути і захоплені катери та встановити безпечну зону для українських суден у Керченській протоці. Ми не йдемо ні на які компроміси. І коли кажуть, чи є якісь попередні умови для того, щоб ми робили будь-які подальші кроки, я кажу, що перший крок – воїни додому. Не вашим неправедним судом судити наших хлопців. Вони по статусу, по Женевській конвенції, є військовополонені і не підсудні жодному кремлівському суду. НАТО посилить свою присутність у Чорному морі. Про це після зустрічі з міністрами закордонних справ Альянсу заявив голова українського МЗС Павло Клімкін. Російська агресія на Азові стала сьогодні основною темою в стінах НАТО. Олена Абрамович стежила і розкаже більше. НАТО має виробити співмірну та єдину відповідь на акт агресії Росії в Керченській протоці, заявили перед початком засідання Альянсу в Держдепі США. Уніфіковану позицію потрібно сформувати до кінця тижня, наполягає Вашингтон. Європейські союзники повинні продемонструвати в цьому питанні лідерство, адже проблема значно ближча до їхнього дому, аніж до США. Та стосується не лише останніх подій у Азовському морі, наголосив держсекретар Майк Помпео. Росія порушила західні цінності міжнародної співпраці і порядку і вторглася на територію суверенних країн – Грузії та України. Москва також застосувала нервово-паралітичну речовину за кордоном, прямо тут, у Європі, на порушення конвенції з заборони хімічної зброї, яку вона також підписала. Як протидіяти російській агресії, представники Альянсу обговорили з міністрами закордонних справ України та Грузії. Павло Клімкін назвав цю зустріч, цитую, «натхненною та унікальною». Слово взяли представники всіх 29 країн-учасниць засідання. Клімкін попросив надати сприяння в негайному звільненні українських моряків, захоплених Росією поблизу Керчі. Наголосив, вони військовополонені. Та закликав вибудувати стратегічну реакцію на російську агресію. Всім прекрасно зрозуміло, що НАТО має посилити свою присутність в регіоні Чорного моря. Яким чином це буде робитися, це питання і подальшого обговорення, але про деякі рішення ви почуєте найближчим часом. Це, звичайно, і присутність натівських кораблів. Це буде достатньо швидко. Днями пропозицію розташувати натовські кораблі в акваторії Чорного та Азовського морів висувала Литва. Питання для Альянсу не нове. За останній рік тривалість присутності кораблів НАТО в Чорному морі зросла з 80 до 120 діб. Від присутності НАТО в Чорному морі багато що залежить. Сьогодні під час зустрічі наші союзники чітко дали зрозуміти, що вони й надалі підтримуватимуть Україну та зберігатимуть свою присутність у Чорноморському регіоні. Йдеться як про підтримку Альянсу в цілому, так і у двосторонніх домовленостях. Всеосяжний пакет допомоги Україні від НАТО налічує понад 40 проєктів. Велика кількість програм уже виконується. Це вдосконалення системи командування та контролю, захист від гібридних та кіберзагроз, безпечність.
безпека морських кордонів. Проте надати пряму військову допомогу Україні Альянс не може, оскільки наша держава не є членом НАТО. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як же все відбувалося в Керченській протоці та як саме наші моряки опинилися у полоні? Усе це наочно демонструє ролик, створений ГПУ. На графіці детальна і похвилинна розстановка сил того дня, а презентував відео Юрій Луценко під час наради в Одесі. Прибув туди і керівник МВС Арсен Аваков. Чому саме Одеса стала місцем злету найвпливовіших силовиків? Про це в наступному матеріалі. Українські спецслужби похвилинно відтворили події біля Керченської протоки, і цей фільм в Одесі журналістам сьогодні продемонстрував Юрій Луценко. У генпрокурора немає сумнівів, що моряків заарештували незаконно, а цей епізод агресивної війни в майбутньому обов'язково розглядатиме міжнародний суд. На жаль, супротивник, керівництво Російської Федерації, не хоче йти на будь-які розмови про звільнення незаконно затриманих в міжнародних водах моряків на обмін, який ми готові провести. Загалом нарада силовиків була присвячена ситуації на Одещині, а саме різкому погіршенню криміногенної ситуації. Масові заворушення, тітушки, напади на активістів, низькі показники розслідування злочинів. І все це, мовляв, через місцеві корупційні бізнес-схеми. Йдеться про нелегальні забудови та гральний бізнес. Очільник МВС каже, Одесу прискіпливо перевірятимуть. Для цього сюди під'їдуть спеціалісти з інших областей і з Києва. Для того, чтобы попробовать устраниться от потенциальных рисков договоренностей местных правоохранительных органов. Крім того, на Одещині відтепер будуть більш жорстко затримувати порушників громадського порядку. Як сказав Луценко, при введенні воєнного стану монополія на насилля має належати винятково державі. Окремо генпрокурор розповів про розслідування нападу на активістку Катерину Гандзюк. Зазначив, що вже оголошено про підозру чоловікові на прізвище Левін. Він нібито був ключовою фігурою в злочині. Слідчим також відоме ім'я замовника, але поки що його не називають. Як тільки буде здобуто достатню кількість доказів для пред'явлення підозри замовнику, я, звичайно, про це вас повідомлю. Також Юрій Луценко розповів, що звернувся до президента і секретаря РНБО з пропозицією заморозити активи юридичних та фізичних осіб Російської Федерації, які мають бізнес на території України. Мовляв, перелік таких об'єктів налічує тисячі одиниць. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. А парламентарі весь день розмірковували, як правильно припинити дружбу, тобто розірвати відповідний договір між країнами. Більшість нардепів вважають, що роздружитися вже давно на часі, і питання лише в тому, як поставити крапку. Втім, інша тема, більш суперечлива, у який спосіб слід проводити вибори в ОТГ в областях, де введено воєнний стан. До чого дійшли, подивіться. Розірвати договір про дружбу та співпрацю з Росією та розблокувати вибори в ОТГ в тих областях, де діє воєнний стан. Верховна Рада починає свою роботу з політичних завдань, хоча вони не на сьогоднішньому порядку денному. Наша фракція підтримує ініціативу президента щодо припинення дії договору про так звану дружбу з Росією. Ми послідовно виступаємо за розірвання усіх угод з Росією. Це фактично юридична фіксація реальності, в якій ми живемо, а реальність така, що в нас уже немає ні дружби, ні партнерства, ні співробітництва, а є держава-агресор. Тому припинення договору ми говоримо, і, зокрема, світу, про що і президент виступав на Генасамблеї, про те, що про дружбу з Росією, партнерство, співробітництво йти мова не може бути. Тому ми припиняємо цей договір. Зараз у комітетах Верховної Ради узгоджують, як юридично правильно припинити дію договору. Саме ж голосування пропонують провести в четвер. Також у четвер Рада має намір розглянути президентський законопроект, який дозволить проводити вибори попри воєнний стан. Сьогодні заборонено вибори в 125 територіальних громадах в 10 областях України. Люди чекали виборів, і ось тобі, що вони отримали внаслідок намагань Петра Порошенка зірвати президентські вибори і потім так званого воєнного стану. Я кажу так званого, тому що були набагато страшніші ситуації в країні, і воєнний стан не був введений. А тільки перед президентськими виборами вирішив діючий президент, його підтримала частина парламенту,
об'явити воєнний стан. Утім, навіть у президентській фракції кажуть, провести вибори в ОТГ за розкладом цей закон не дозволить. Закон вносити зміни можна, але для виборів, які мали відбутися 23 грудня в 10 регіонах України, там, де введений воєнний стан, це вже нічого не змінить. Ці вибори фактично вже не можна реанімувати, їх треба буде поновити після завершення воєнного стану. Президент хоче вирішити системну річ, а не вирішити конкретне питання по 23 грудню. Тим часом нардепи зареєстрували альтернативний президентському законопроект, де пропонують, аби проведення виборів взагалі не обмежувалось воєнним станом. Щойно представники 6 групи фракцій підписали проект закону про внесення змін і доповнень до закону про воєнний стан як альтернатива до президентського, де президент пробує проводити вибори в об'єднані громади в умовах воєнного стану на тих територіях, де об'явлені воєнний стан. Ми ж подаємо президентські вибори, проводяться незалежно не від чого, навіть при оголошенні воєнного стану. Ініціатива президента про те, щоб провести вибори в ОТГ за умов воєнного стану, зайвий доказ того. А для чого вводили воєнний стан? Проти кого воєнний стан? І тому, коли президент робить виключення для місцевих виборів, ми вважаємо, що взагалі має бути змінений закон про воєнний стан, і щоб під час воєнного стану була можливість проводити всі вибори – президентські, парламентські, вибори в ОТГ. Та поки ці питання перенесені на четвер, у депутатів на розгляді інші законопроекти. Вони стосуються прав людей з інвалідністю. Перший документ забезпечує доступ людей з особливими потребами до приміщень судів. Оцей маленький законопроект, який ми зараз з вами розглядає, вирішує одне питання. Ми вирівнюємо право маломобільних груп, а це не тільки люди з інвалідністю. Це і вагітні жінки, це і мами з колясками, це і люди, які мають функціональні обмеження. Ми пробуємо вирівняти право людини з обмеженими можливостями у доступі до правосуддя. Утім, голоси для законопроекту назбирали 228 за. Документ у першому читанні ухвалено. Після цього нардепи прирівняли людей в інвалідних візках до учасників дорожнього руху. Зазначеним законопроектом пропонується внести відповідні зміни до закону України про дорожній рух, які дозволяють законодавству захистити права осіб з інвалідністю, що рухаються в кріслах колісних, на безпечний рух шляхом віднесення таких осіб до кола учасників дорожнього руху. І третій законопроект із блоку, який підтримує людей з інвалідністю, це зміна до закону про регулювання містобудівної діяльності. Він стимулюватиме забудовників облаштовувати нові споруди пандусами та платформами для вільного доступу громадян до приміщень. Катерина Лисенко, Ксенія Первіненко, Володимир Самченко, Василь Минощуков. Подробиці телеканал Інтер. Та це не все. У планах нардепів був розгляд уже скандального законопроекту про блокування ЗМІ за пропозицією лише Верховної Ради. Думки депутатів щодо цього документу так розділилися, що ледь не дійшло до бійки в кулуарах. Усі подробиці в сюжеті. Скандальний чи справедливий? Мені здається, що така делікатна сфера, як інформаційна сфера, враховуючи те, що вона знаходиться у нас в ручному регулюванні, не може бути предметом пропозиції одноосібних рішень. На порядку денному депутатів законопроект, що викликає неабиякий резонанс. Я вважаю, що насправді диктаторські закони не можуть взагалі навіть до порядку денного парламенту потрапляти. У чому його суть? Пропонується саме депутатам вирішувати долю українських телеканалів. Простіше кажучи, тих, кого звинувачуватимуть у сприянні тероризму, буде покарано від санкцій до закриття. Я чим далі переконаний в тому, що такі законопроекти використовуються з однією метою. Або віджати канали, або перепродати їх за безцінь. І усе за рішенням Верховної Ради. Прем'єр-міністр або керівник Служби безпеки прийме рішення і відправить пропозиції на Раду національної безпеки, чи президент. Я вважаю, що якщо це питання вже в ручному режимі регулювати за відсутністю профільного закону, який б розмежував чітко свободу слова від пропаганди, ці пропозиції мають проходити в Верховну Раду. Щоправда, з нардепом Вінником, а він, до речі, один з авторів, не згодні навіть колеги по фракції. Це мій однофракційник, і я вчора на фракції дуже жорстко поставила питання для того, щоб фракція дала оцінку таким діям наших деяких народних депутатів з нашої фракції, які систематично вносять диктаторські закони в парламент, після чого просто страждає репутація і блоку Петра Порошенка, і самого президента, яких постійно і систематично звинувачують у диктаторських потугах. Я ще раз хочу наголосити, що це не позиція всієї фракції.
фракції. Фактично ми передаємо в руки політичного органу, яким є парламент, можливість діяти щодо засобів масової інформації, діяти в достатньо радикальний спосіб. Тоді виникає питання, а де органи профільні, які мають визначати, зокрема, що таке тероризм? А це Служба безпеки України. І де профільний орган, такий як Національна рада з питань телебачення і радіомовлення? Ба більше, пізніше нардепи ледь не побилися через документ. Перепалка виникла між Черваковою та Вінником. Перша заявила, мовляв, формулювання в документі досить розмиті, і під графу «сприяння тероризму» може потрапити будь-яке ЗМІ. На що Вінник відповів, мовляв, Червакова взагалі законопроект не читала. Я не читала каналом. Виключно Верховна Рада України. А я говорю, от тут перелік суб'єктів є, але серед цього переліку суб'єктів є правоохоронні органи і є конституційний орган, який називається Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. А ви намагаєтесь політизувати це питання замість того, щоб дати йому оцінку в правовій площині. Розумієте? Я не читала закон. Соромо нема. Обурилися через законопроект і журналісти. Мовляв, приймати такі надважливі рішення про блокування ЗМІ просто натисканням кнопок у Верховній Раді неможливо. Сьогодні політична більшість або більшість 226 голосів – це одна палітра, але відбудеться перезавантаження. Нові депутати, які складуть свою більшість, вони скажуть, що варто закрити телеканал «Інтер», варто закрити ICTV або 1+1. Знову ж таки, це ганьба, коли саме повинен парламент в ручному якомусь режимі закривати ті чи інші телеканали. Більшість депутатів, в свою чергу, урочисто обіцяли не голосувати за цей законопроект. Наша фракція навряд чи буде голосувати за такі авантюри. Втім, ділом перевірити так і не вдалося, адже до голосування не дійшло. Любов Кукла, В'ячеслав Фролов та Катерина Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Перспективи для українських студентів, нові проекти в медицині та воєнний стан. Про це говорив сьогодні в Івано-Франківську Петро Порошенко. З ким зустрічався та які ще теми порушував президент, знає Жанна Дучак. Сотні студентів та викладачів з різних університетів Івано-Франківська прийшли сьогодні на зустріч з президентом. У кожного своє питання. У нас немає на кафедрі державних місць. Чи 14 тисяч платити за навчання? Це дуже багато. Окрім освітньої проблематики, кажуть, молоді люди хочуть почути, чого чекати далі. Не лише в політиці, а й в сфері економіки. Коли буде підвищення економіки, ну, перш за все зарплат, чи будуть робочі місця. Ну, тому що я хочу надалі продовжити жити в Україні, а не виїжджати за кордон. Я хочу мати нормальне робоче місце і заробітну плату. Виступаючи перед молодими людьми, Петро Порошенко запевнив, що тепер усі, хто хоче навчатися за кордоном, зможуть отримати фінансову допомогу. Для цього створюється спеціальний фонд, але головна умова – повернутися в Україну. Анонсував президент і запуск нового проекту – телемедицина на селі. Я звернувся до канцлера Німеччини Ангели Меркель, до нашого друга, прем'єр-міністра Канади Жустіна Трюдо, і каже, ну у вас же величезні території в Канаді, ви точно використовуєте телемедицину. На півночі, де? Ласкаво просимо в українське село. Бо мешканець села, навіть якщо він розташований там в гірській місцевості, чи за 20-30 кілометрів до найближчого медичного пункту в районному центрі, повинен мати таке саме право. Дуже швидко отримати консультацію хоч лікаря з районної лікарні, хоч доцента з обласного центру, хоч професора з Києва. Що стосується політичних подій, глава держави знову наголосив, запровадження воєнного стану в 10 областях – це виключно превентивний захід. Під час режиму воєнного стану права Збройних сил України значно збільшуються. Але це не зачіпає права жодного громадянина. Більше того, вчора я попросив в парламенті зареєструвати мій законопроект, який навіть під час воєнного стану, якщо не буде прямої агресії, дозволяє проводити і місцеві вибори. Окрім студентів, нині у Івано-Франківську Петро Порошенко зустрівся з представниками місцевої влади. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Реформу децентралізації потрібно підкріпити змінами в Конституції. Про це заявив прем'єр під час круглого столу щодо розвитку місцевого самоврядування. На його думку, головні принципи децентралізації необхідно прописати в Конституції, аби стимулювати чиновників на місцях. І серед обов'язкових засад – зафіксувати фінансові гарантії від держави. Я думаю, що ви знаєте, що навіть за цих 5 років було багато намагань зупинити реформу, провести її
якось не зовсім професійно. І такі загрози будуть залишатись доти, доки ми фундаментально не закріпимо право місцевого самоврядування в Конституції нашої держави. І не просто формально, а визначимо абсолютно чіткі базові позиції, які уберуть неоднозначність, які наповнять реальним змістом і будуть його гарантувати. А от до деяких новацій Україна поки не готова. Зокрема, до введення другого рівня пенсійного забезпечення. Так вважає нардеп Сергій Каплін. За його словами, в багатьох країнах Європи діє норма про добровільне накопичення відсотка від зарплатні, яким згодом можна скористатися як додатковою пенсією. В Україні таке можливо лише після аудиту пенсійного фонду. До того ж, без зростання рівня життя українців, українці не довірятимуть свої накопичення жодним установам. Другий рівень запроваджувати вимагає закон. Очевидно, що ми будемо запроваджувати другий рівень. Але разом з тим це треба робити комплексно. Треба оздоровити солідарну систему. Треба не допустити, щоб цей другий рівень, який має зробити вас фінансово незалежним, багатшим чи багатшою, виявився просто костилем для першого рівня солідарної системи. Перемога жовтих жилетів. Французька влада пішла на поступки під тиском протестувальників. Податок на пальне не підвищуватимуть як мінімум півроку. Як відреагували французи та чи означає це кінець протестів? У сюжеті Світлани Чернецької. Це найгірші протести у Франції за півстоліття. Сутички з поліцією, мародерство, знищення автівок і навіть пошкодження славетної тріумфальної арки. Втім, такі методи протестувальників виявилися ефективними. Влада почула їхні вимоги і здалась. Понад три тижні десятки тисяч людей виявляли свою злість та обурення на дорогах та вулицях багатьох міст Франції. Треба бути глухим чи сліпим, щоб не бачити і не чути їх. Наше рішення має повернути в країну мир та спокій. Як і вимагали протестувальники, податок на пальне найближчі півроку не підніматимуть. За цей час проведуть широкі дебати щодо державних витрат та оподаткування в цілому. Ця новина застала жовті жилети на протесті. І згортати його вони не збираються. Три тижні тому такі поступки з боку влади могли б задовольнити людей. Але не тепер, коли акція розрослася і набрала обертів. І йдеться не лише про вартість пального, а загалом про здорожчання життя в країні. Ні, цього недостатньо. У нас ще багато вимог. Від пенсіонерів, від молоді, від робочого класу. Кожен прагне зростання споживацької спроможності, тож уряд має запропонувати нам більше. У соцмережах, де й народився рух жовтих жилетів, уже закликають до нових акцій. Тож дуже ймовірно, що цими вихідними Францію чекає четверта хвиля протесту. На цьому тлі рейтинг президента Макрона повзе донизу. Тепер його підтримує менше ніж чверть французів. Це найгірший показник від початку його президентства. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Запорізькі нацгвардійці отримали ключі від нових квартир. Усе це в рамках початку великої програми забезпечення житлом військовослужбовців Національної гвардії. Як відбувалося новосілля, бачили мої колеги. У Юлії Лорес свято, на яке родина чекала 15 років. Від емоцій у матері двох дітей перехоплює подих. Без коментарів. Знаєте, як це свершилось чудо, да? Наверное, так. Що наконец-то буде свій дом, своє сімейне гніздечко. Під житло у військовому містечку переробили колишню казарму, кажуть у Нацгвардії. На першому поверсі буде гуртожиток, вище одно- та двокімнатні квартири. Порахуй, скільки у нас кімнат. Рахуй, починай. Аби облаштувати тут все, витратили майже 15 мільйонів гривень. Гроші надало Міністерство внутрішніх справ. Порядка півтора року проводились роботи по переобладнанню. Це було приміщення, яке потребувало вкладень для того, щоб можна було обладнати. Ключі від квартир отримали 30 родин вояків Нацгвардії. Новоселів привітав голова МВС Арсен Аваков. За словами міністра, це початок нової великої програми забезпечення житлом військовослужбовців Нацгвардії. З 1 января 2019 року заробітна плата нацгвардійців буде повищена на 30%. В 2019 році буде реалізовано цілий ряд дополнительних програм для Національної гвардії. В
тому числі програм по обеспеченню жилья. Анонсував міністр і збільшення зарплати поліцейським та рятувальникам. Вона зросте на 30%. Щодо новосельців, то вони вже обговорюють, як гуртом тут зустрічатимуть Новий рік. І хоча меблів у кімнатах ще немає, принаймні своя ялинка біля будинку вже росте. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Автомобіль мера Березані, що на Київщині, розстріляли невідомі. Інцидент стався два дні тому. Авто з нападниками переслідувало машину Володимира Тимченка дорогою до Переяслава-Хмельницького. Стріляли двічі, проте мер не отримав поранень. Поліція кваліфікувала напад як хуліганство з використанням вогнепальної зброї. Потерпілий на місці дав свідчення. Зараз ми проводимо оперативно-розшукові заходи. Ми намагаємось встановити цих осіб, які перебували в іншій машині і їхали за машиною потерпілою. Він не постраждав від стрільби з вогнепальної зброї по автомобілю, можливо, в лікарні, але він не постраждав від саме цієї стрільби. У Києві через аварію майже 1000 будівель досі без тепла. Причина – порив на одній з центральних тепломагістралей. За словами головного інженера київських тепломереж, він стався через зношену трубу. Наразі без опалення та гарячої води залишаються 755 житлових будинків, 35 дитсадків, 15 шкіл і 13 лікарень. На всіх цих пошкодженнях працюють вже люди, дренується вода, там де земляні роботи вже проводяться розриття. До ранку ми по металу закінчимо всю роботу і зранку починаємо заповнюватись і підключати споживачів. Я думаю, що на 15-16 годину всі споживачі будуть з опаленням гарячої води. Вони захищали батьківщину, а тепер самі потребують допомоги. Дедалі частіше ветерани АТО залишаються наодинці зі своїми переживаннями, стають жертвами наркоманії і алкоголізму. Та порятунок є, кажуть психотерапевти із Запоріжжя. Всі подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Кадри, які ми зняли у клініці Василенка, не для тих, у кого слабкі нерви. Багато років тут рятують від наркоманії, алкоголізму та ігроманії. Методика, яку використовують у клініці, просто шокує. Медики називають її лікування смертю. Здесь він розуміє, що в наркотиках, употребляє наркотики, він нічого нового не знайде. Він знайде тільки смерть. Боль, мучення і смерть. Основні пацієнти – ті, хто має нарко- та алкозалежність. Останнім часом, кажуть лікарі, дедалі частіше з такими проблемами до них потрапляють ветерани АТО. От ті ребята, які пройшли через АТО, через війну, багато з них ламаються там. І емоціонально вони іщуть якоїсь розрядки, якоїсь віддушини. Андрій у центрі четвертий тиждень. 3 роки воював на Донбасі. Пішов добровольцем. А як повернувся, не знав, де себе подіти. Не вистачало адреналіну, не вистачало цього життя наповненого. Це, ну, я вам передати не можу. Це було братство. І, мабуть, тоді залишився один друг. Ну, наркотик. По допомогу в клініку приходять лише ті, хто знайшов у собі сили на боротьбу із залежністю. Наркотик душить! Больше душит, больше, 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 сильнее! Затягивается петля! Петля, не о чем дышать! Ты чувствуешь, что ты умираешь? Тягивай петлю, все, снял! Снял, убрал! Такі сеанси тут щовечора. Спочатку пацієнти слухають лекцію, потім їх вводять у транс і змушують розмовляти з підсвідомістю. Та стара домінанта, наркоманська, алкогольна, розрушається. І ця установка домінанта, ми її внушаємо, ми її нав'язуємо насильно. Трезвую установку. И через какое-то время они уже не помнят ни кайф, не помнят ни какой-то приход. Наркоманія виліковна, впевнені лікарі клініки. За тиждень-два Андрій повернеться додому здоровий. Не лікують ломку, скажімо так. Тут лікують душу внутрі, лікують розум, вчать тебе жити без цього. Не виключено, що скоро ліжко Андрія займе інший пацієнт, адже війна триває, тож допомоги потребуватиме ще не один захисник. Олексій Пшемиський, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
16 днів активізму проти насильства над жінками. Таку акцію проводять в Україні. І сьогодні в стінах парламенту організували виставку картин під назвою «Відчуття свободи». На відкритті побували учасники кампанії «Girls to Leaders», народні депутати та громадські діячі. Мета інсталяції – привернути увагу політиків до гендерної нерівності. Один із символів протесту чоловіків проти насильства – це Міжнародний день білої стрічки. Сегодня для меня большая очень честь, как сопредставителя глобальной компании Girls to Leaders быть здесь, потому что мы вместе с моими коллегами Юлией Левочкиной, Натальей Агафоновой представляем эту инициативу в Украине. Сотни тысяч женщин ежегодно страдают, живут в страхе и боятся об этом заявлять. Боятся, потому что остануться беззащитними, остануться один на один со своїми проблемами. Головне завдання – це привернути увагу тих, хто приймає рішення на рівні держави, і показати приклад для наслідування, особливо для чоловічої частини населення України, тому що «Біла стрічка» в світі – це найбільша ініціатива чоловіків на підтримку жінок. Ізраїль почав нову воєнну операцію на кордоні з Ліваном. Там виявили тунелі, якими бійці Хейзболи можуть потрапити в єврейську державу. На кордоні працює важка техніка, війська Північного округу в підвищеній бойовій готовності. Операція «Північний щит» може тривати кілька тижнів і лише на території Ізраїлю. Попри напружену ситуацію, евакуація населення не передбачена. Пентагон грає м'язами. Американські військові вирішили направити свої кораблі в Перську затоку для демонстрації сили Ірану. Дмитро Онопченко з'ясовував у Вашингтоні, чим це протистояння може закінчитися. Рішення прийнято. Американський авіаносець Джон Стеніс та група інших кораблів вирушають у рейс і вже до кінця тижня зайдуть у Перську затоку. Це перша така операція за останні 8 місяців. І, як з'ясувала Wall Street Journal із джерел у Міноборони, її мета проста – демонстрація сили Ірану. Після того, як почали діяти додаткові американські санкції проти Ірану, а це, по суті, блокада нафтового експорту, багато військових аналітиків були занепокоєні можливістю воєнного сценарію. Попереджали адміністрацію, мовляв, ситуація може вийти з-під контролю, спалахнути, Іран може розпочати воєнну операцію. І просили перестрахуватися, направити в цей регіон Близького Сходу додаткові сили. У листопаді CNN повідомила, Пентагон відмовив центральному командуванню в цьому проханні, не побачивши підстав. Зараз ці підстави, схоже, з'явилися. За даними ЗМІ, авіаносиці, кораблі підтримки проведуть у Близькосхідному регіоні 2 місяці, а можливо й більше. І їхня присутність, за задумом військових, має налякати Іран і стримати від будь-якої ворожої діяльності в цих водах. Іран зараз стає ворогом номер один для американської адміністрації. Виступаючи сьогодні в Брюсселі, держсекретар Помпео звинуватив цю країну разом із Китаєм у порушенні міжнародного порядку і закликав Європу допомогти Сполученим Штатам відновити цей світовий порядок. Але якщо Обама як шлях для цього бачив переговори, то нова команда вибирає виключно військовий тиск. Відповіддю на будь-які загрози дедалі частіше стає нарощування сили. А це змушує і другу сторону конфлікту реагувати відповідно. Отже, схоже, на тлі ослаблення конфлікту з КНДР напруженість з Іраном тепер із кожним днем тільки зростатиме. І ситуація в регіоні ставатиме дедалі гострішою, а тому непередбачуваною. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Польські школи дедалі частіше відчиняють двері для українських учнів. Це безкоштовні державні заклади, часто навіть з українською мовою навчання. Ігор Левинок побував в одній з таких шкіл і подивився, як там навчають наших дітей. Колись, ще за часів середньовіччя, ці землі належали Тевтонському ордену. Східна Прусія, а нині – Північно-Східна Польща. Повітове містечко Бартошице. А це одна із тутешніх шкіл. В кабінеті директора – герби Польщі та України. Навчання української мови ведеться від садочка аж по всі класи. Директор пані Любомира розповідає, її навчальний заклад, як для Польщі, особливий. Носить ім'я Лесі Українки. Це дитячий садок і 8 класів початкової школи, яку тут усі називають українською. Початкова школа в містечку Бартошице. Своїми витоками цей заклад сягає у 50-ті роки 20-го століття. А нині тут вчаться діти, нащадки тих українців, яких переселили сюди під час операції «Вісла». Або бабуся була українкою, або дідусь, або батько є українцем, або мама. Ну і останнім часом також у зв'язку з ситуацією в Україні економічною, також нас щораз то більше дітей
вчитися з України, коли батьки приїжджають тут на заробітки. У школі навчається близько 130 дітей. Окрім загальних предметів, вивчають мови – польську, англійську, російську як другу іноземну і, звісно, українську. Для старших учнів в програмі є курс історії, культури та географії України. Заклад має музейний куточок в українському народному стилі. Є та сорочки, які в 47-му році наші дідусі, прадідусі, привезли зі своїх сіл. Нерідко у класах можна почути музику та співи. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня Соловіна в Вишневому садку. Я працювала в Вишневому у школі середній, теж вела там хор, хори займали досить високі місця. Я вважаю, що найкраще це обов'язково, щоб утримати своє щось, свою традицію, свою мову, повинна бути пісня. Школа утримується коштом державного бюджету Польщі. Підтримка національних меншин – одна з головних умов членства в Євросоюзі. Іспити підтверджують, школа забезпечує високий рівень знань, тож серед учнів українців тут вчаться ще й польські діти. Як я поступила в цю школу, так Україна стала моїм таким другим домом. Все батьки також дивляться на те, що діється, всі переживають. Ангеліні 14. Дівчина з Донеччини. Вчиться тут, поки батьки на заробітках. Тяжко, бо мама і тато працюють по 12 годин. А ким хочеш стати? Думала стати юристом. В Україні чи в Польщі? В Польщі. А чому? В Україні така зараз іде війна. Українських шкіл у Польщі всього 5. На одного учня в такому закладі виділяється більше коштів, ніж у звичайній школі. Це дає змогу переселенцям з України легше інтегруватися у польську спільноту та зберегти національну ідентичність. А кількість українців тут щороку зростає, і понад 90% випускників до України не повертаються. З Польщі Ігор Левинок, Андрій Ярковий, подробиці, телеканал Інтер. Хто вирішив зробити Пінокіо Франкенштейна, як стати мільйонером у 8 років та де встановили найдорожчу ялинку? Про це та інше в нашому огляді. За піснями американського виконавця Принца хочуть зняти мюзикл. У студії Universal повідомили про черговий біографічний фільм, не йдеться, як, приміром, «Пурпурний дощ», що вийшов у 1984 році. Цього разу буде вигадана історія, однак з використанням хітів музиканта. Принц, який пішов в життя 3 роки тому, у віці 57 років, став одним з найбільш комерційних виконавців у світі. За своє музичне життя він продав понад 100 мільйонів записів. Режисер Гільєрмо Дель Торо, який отримав Оскара за стрічку «Форма води», збирається зняти свою версію мультфільма «Пінокіо». За його словами, вона відрізнятиметься від веселого варіанту Діснея. Там буде чимало політики. Сам «Пінокіо» радше нагадуватиме Франкенштейна, а дія розгортатиметься на тлі похмурої Італії 30-х років, коли до влади прийшов фашистський диктатор Муссоліні. Попри те, що мультик явно не для сімейного перегляду, режисер вірить, що його анімаційний дебют стане успішним. Мільйонер у 8 років. Журнал Forbes опублікував щорічний рейтинг найбільш високооплачуваних блогерів, які ведуть свої канали на YouTube. І його очолив маленький американець на ім'я Райан. Батьки зірки завантажують ролики, в яких показана реакція сина на нові іграшки. На канал підписані понад 17 мільйонів людей, а заробіток Райана за останній рік Forbes оцінив у 22 мільйони доларів. Друге місце в рейтингу у актора і пранкера Джейка Пола. Він заробив понад 20 мільйонів доларів. На третьому місці – канал про спортивні трюки «Dude Perfect». 64 супутники одночасно вивела компанія SpaceX на низьку орбіту, і цим встановила новий світовий рекорд. У космос їх підняла ракета-носій «Falcon». Запуск провели з військово-повітряної бази в Каліфорнії. Його замовники – компанії з 17 країн світу. Супутники призначені для забезпечення зв'язку, космічних досліджень та екологічного моніторингу. До літака без черг та бюрократичних перевірок. В аеропорту Атланти вперше у США запустили систему автоматизованої реєстрації на рейси за біометричними даними. Людина просто проходить крізь цифрову рамку. У цей час сканер зчитує необхідну інформацію і миттєво перевіряє документи. Так само без затримок пасажир реєструє свій багаж. Новація діє поки що тільки в терміналі, що обслуговує прямі міжнародні перельоти. Незабаром її планують запровадити і на литовищі Детройта.
Найдорожчу ялинку Європи встановили в Мюнхені. Там різдвяне дерево зібрали із золотих монет. Воно прикрашає фоє компанії, що торгує благородним металом. Цінна пірамідка – 3 метри заввишки. На її оздоблення пішло понад 60 кілограмів чистого золота. Вартість такої декорації – приблизно 2 мільйони 300 тисяч євро, залежно від курсу цінних металів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі. Thank you.